Тема мого виступу дуже дотична до виступу Світлани, і мені здається навіть добре, що я зараз буду говорити другою, не як планувалося в програмі, тому що Світлана говорила про практичні речі, про дуже багато важливих речей у полі, на місці, як потрібно взаємодіяти, як рефлексувати, як бути, коли ти сам переживаєш травму і досліджуєш людей, які переживають травму. І не видно кінця травми, тобто ми в процесі. І я хочу поговорити, порефлексувати з вами разом трішки про те, як про це писати, як комунікувати нашу ситуацію, наш досвід і наші матеріали до світу взагалі, який справді нас часто не розуміє. Але ми маємо писати так, щоб нас чули, слухали і розуміли. Як продукувати це знання у ширшому контексті? На жаль, таке явище, як війна, воно не лише у нас, це не лише наша біда, воно настільки гостро для нас, тому що це особисто дотикає кожного. Я можу поділитися з вами. От у мене, наприклад, за ці 2 роки повномасштабного вторгнення загинуло 12 досить близько мені знайомих людей, колег і друзів, з якими я або вчилася, або працювала, або колись була в археологічних експедиціях, тому це дуже важко перетравити. А що вже говорити про людей, які були в окупації чи на лінії фронту? Але все це важливо комунікувати, і я вважаю, що важливо про це писати світовою мовою науки англійською. Тому що без цього ми можемо лишитися непочутими, на жаль. І мій такий вступ – це до презентації, про яку я думаю останні 2 роки повномасштабного вторгнення почала думати ще. Так звана гібридна війна від 2014 року була забута взагалі і в академії, і в антропології, і серед колег. Хтось займався Донбасом, хтось займався Сходом України, хтось трішки Півднем, але на загальному рівні це було забуто. І у нас теж, і за кордоном тим більше. Отже, коли почалося повномасштабне вторгнення, було багато подій онлайн, де були залучені українські дослідники, від яких західні колеги хотіли почути, що відбувається. Просто розказати, де ти, що ти, яка ситуація. І це була така дуже свіжа, сира, емоційна рефлексія одразу. Це все було в першій половині 22-го року, може до кінця 22-го року. Але потім цього стало недостатньо, і від нас почали очікувати якої більш змістовної рефлексії, більш теоретичної, більш глибокої, з більшим контекстом. Питання, як це зробити, якщо ми переживаємо такі складні емоції, ми всі травмовані, більшою чи меншою мірою, і за кордоном, і в Україні. Як дати якісний продукт від українського дослідника, який сам у травмі? Особливо, коли ми стикаємося з чимось таким, як вестплейнінг. Така течія походить від west, захід, і неформальною формою дієслова explaining. Це такий зневажливий термін, який представляє критику суспільно-політичних поглядів від колективного Заходу на Східну і Центральну Європу, а також її історичні і сучасні відносини з Радянським Союзом і Росією. Знову ж таки, на початку повномасштабного вторгнення було багато дискусій про війну, різні тексти. Є такий відомий антропологічний блог, Фокаль-блог, і там з'явилися тексти відомих антропологів Кріса Хана, Дона Кальба, багатьох інших. Історикиня Шейла Фіцпатрік, яка займалася Радянським Союзом, теж писала свій текст про те, що нам не потрібно піддавати Росію остракізму і такі інші речі. Я спершу сприймала це дуже емоційно, звичайно, коли люди, які не досліджують Україну і не знають мов регіону,
просто вважають за потрібне і вважають це своїм правом коментувати і давати коментарі, які дуже далекі від реальності. Ну, потім я почала думати, добре, як це можна дослідити і що з цим можна зробити. Тобто, весплейнінг, його вада цієї течії така, що... Зараз я це сховаю. Вада весплейнінгу така, що він заперечує взагалі живу реальність, досвід мешканців колишніх комуністичних країн. І згідно цієї течії, мешканці і політичні лідери Сходу Європи не мають власної волі і пасивно підпорядковуються примхам західної експансії, і вони не мають власних інтересів або волі. Я методично збирала протягом 2 років різні тексти такого типу від Ноам Чомський, теж один із відомих таких дослідників цієї течії, там, Девід Гарві і так далі. Ну і от такі думки найчастіші, що Україна мала бути здатися заради миру в регіоні і зберегти життя людей. І коли я говорила на одному з семінарів в Ірландії, що Україна не здалася, щоб зберегти життя, і насправді це війна за життя, як би це не звучало, ну, мене ніхто не розумів. От. Україна повинна була прислухатись до думки Росії, про долю України треба було домовлятися з Москвою, про це писав Кріс Хан. Україні не слід було давати надію на вступ до ЄС і НАТО, або що українська націоналістична політика призвела до конфлікту. Ну і це все, звичайно, таке колоніальне трактування, абсолютна відсутність суб'єктності, легітимності власного вибору та дій в Україні. От. І тоді я зрозуміла, що от дослідники, які пишуть у такому руслі, антропологи, істориків трохи менше, антропологи більше, соціологи, political scholars, географи, і ми, та дослідники з України, дослідники, які досліджують Україну, ми знаходимося в різних реальностях, які абсолютно не перетинаються. Що треба з цим робити взагалі? Коли тобі кажуть, що ти занадто емоційний, ти не маєш дистанції, ну і насправді, оскільки ти з України, ну ти не можеш давати відповідну якісну нарацію щодо того, що відбувається, не можеш давати якісні тексти про війну. Якщо подивитися на антропологію так, в історичному розрізі, то можна побачити, що антропологія і багато соціальних і гуманітарних наук пропонують нам теоретичну базу для роботи з процесами і наслідками війни, з травматичним досвідом, з насильними, і також подальшим примиренням і зціленням. Однак те, що відбувається зараз у світі, війни в Сирії, в Україні, гібридність цих війн, ці так звані заморожені військові конфлікти в різних частинах, які теж зробила Росія, Грузії, в Придністров'ї, в тій же Сирії, вони настільки гібридні, нелогічні, інші за масштабами, інші за довготривалими наслідками, які неможливо передбачити. Вони стали такою катастрофою для академії теж. І ця катастрофа сильно втручається, кидає виклик плавному, добре організованому, такому, знаєте, дистанційованому потоку виробництва умовно-західного академічного знання. В антропології все менше місця для живого досвіду війни за межами текстів і дослідницького аналізу з належною дистанцією. Тобто для мене це означає відсторонення, небажання включатися глибоко в контекст і побудова так званої безпечної дослідницької дистанції. І також це зосередження на макромасштабах і водночас нехтування мікромасштабами і мультилокальними різнорідними контекстами. Так? Але може бути інакше. І на Заході текст, наприклад, 2 роки підряд університет Бремену в Німеччині організовував воркшоп, який називався «Геополітика малих речей». Де вони запрошували дослідників з України і дослідників України з Заходу і просили вибрати один маленький кейс досліджень антропологічний, розповісти про нього і поділитися, зосередитись на тому, на чому зосереджується антропологія на мікрорівні, але глибоко і контекстуально.
От, і тоді я зрозуміла, що надія в антропологію на Заході не втрачено, і просто треба працювати і розуміти, як комунікувати наш травматичний досвід англійською мовою, з іншою трошки методологією, з іншими рамками в світ. Тобто, як бути з втратами, емоціями, травмою, вигоранням та водночас комунікувати свій досвід і свої дослідження мовою науки. В антропології є термін positionality – це позиціювання себе до відношення до поля і досліджуваних спільнот. Тобто потрібно на це звертати увагу і писати про це, хто ми, що ми, хто ми в полі, хто ми по відношенню до людей, те, про що говорила Світлана, це дуже важливо. Якщо дослідник-інсайдер з України, ще й активіст, ще й волонтер, солдат на фронті, як ці всі різні ідентичності впливають на дослідження, і який кінцевий продукт ми отримуємо в кінці такого дослідження? Як може допомогти чи навпаки зашкодити відсутність дистанції у дослідженні? Так, тобто, взагалі, що таке дистанція зараз? Та наскільки, яка вона зараз? Тобто це такий ідеал, який, мені здається, і не тільки мені вже віджив своє, така належна об'єктивна дистанція до об'єкту дослідження і досліджуваного поля. Тобто у нашому випадку ми не можемо мати таку дистанцію, тому що ми самі з цього поля, ми когось втратили, або ми щось пережили. Та варто подивитися на рубрику журналу «Україна модерна» у вирі війни, на інтерв'ю з дослідниками, які пережили окупацію або служили в Збройних силах України, або досі служать. Тобто це досвід війни, і це теж дослідницька рефлексія. І тут немає дистанції. Так? Далі, емпатія, міра залученості у життя співрозмовників і співрозмовниць. Дуже часто у наших співрозмовників можуть бути завищені очікування від нас, якщо ми працюємо з людьми, які переживають воєнну травму. Іноді люди хочуть, щоб, і це нормально, щоб їм допомогли, просто побули поруч, просто виконали роль або священника, або психолога. І постає питання, як працювати, чи потрібен у полі психолог, чи навіть психотерапевт у таких ситуаціях. Я скажу про це трохи далі, але цей досвід є у багатьох балканських країнах після Балканських воєн, як досліджували травму разом з психологами, часто за допомогою психотерапії у полі теж, тобто антропологи, психологи, психотерапевти. То у нас є теж такі виклики, як ревіктимізація, ретравматизація, відсутність психологічних інструментів і вигорання дослідника. Але нам може допомогти попередня етнографічна робота з травмами такого типу, як травма, яку ми переживаємо зараз. Є багато текстів про це, є, перепрошую, є досвід. Є досвід. Боже, я дуже перепрошую. І так, перепрошую за це неочікувано. Який досвід академічного писання про травму війни може нам допомогти? Трошки далі. Ось, це допомогло мені. Пані Юлія, я теж перепрошую, 5 хвилин. Час, добре. Вибачте. Дуже дякую. Так, я зараз. Тобто, завдання таке – зробити наші голоси видимими, почутими, визнаними і створювати нові епістемології. Але писати про це так, аби це було зрозуміло. В іншій реальності, іншій культурі письма, іншою мовою, і щоб нас перестали звинувачувати у тому, що ми too emotional, занадто емоційні, і просто даємо емоції, а не науковий продукт. Метод автоетнографії, поширений в антропології метод рефлексійності, який визнає суб'єктивність дослідження, і також досвід дослідників, інсайдерів з колишніх колонізованих суспільств. Не трошки є бібліографії,
Одна стаття так і називається «Автоетнографія як деколонізаційна методологія». Це стосується обох Америк, стосується також багатьох африканських країн і азіатських країн, які колишніх колоній європейських, коли дослідники з колишніх колонізованих суспільств почали писати власні наративи. І єдина відмінність величезна між нами в тому, що ми зараз у травмі, війна продовжується, і поки ми не бачимо кінця. Ці ж дослідники вже пережили травму в другому чи в третьому поколінні, і вони пишуть про досвід своєї родини, наприклад, про досвід своїх дідусів чи досвід своїх батьків, і про власні проблеми з ідентичністю і так далі, але не про травму зараз. Утім, є певні речі, які можуть нам допомогти створювати наш власний наратив. Потенціал антропології у воєнний час величезний. Тому що для мене зараз антропологія, або теж мікроісторія, усна історія – це ті дисципліни, які мають людське обличчя досі. Це залучення у досліджуваний контекст, це наш досвід. І я вважаю, що емоційні інсайдерські свідчення, як глибша чуттєва форма тілесного пізнання та спогадів, сприяє більш проникливому та контекстуальному продукуванню знання в антропології. Є теж величезна література на цю тему, і її теж варто використовувати. Тобто емоції мають значення. Це те, що робить нас людьми, робить нас дослідниками, і цього не можна уникати. Далі, емпатія як солідарність. Тобто нас, знову ж таки, мене особисто колись звинуватили в обірковій емпатії. То я написала статтю про емпатію щодо України, і мені написали один відгук, що твоя емпатія вибіркова, ти не емпатизуєш з росіянами. Ти не емпатизуєш з людьми, які теж страждають через цю війну, тільки вони по інший бік. Я досі шукаю відповідь, і дійсно так, моя емпатія вибіркова, вона стосується зараз тільки України. Але, знову ж таки, одне з питань нашого зараз викликів, які стоять перед нами. Тобто є вже видання, це тільки два приклади, один, до якого я була долучена, інша хороша книжка, де були українські дослідники, їхні голоси, їхні перспективи, а не просто якась дистанційована нарація західного дослідника, який ніколи в Україні не був, Україну не досліджував. Тобто це є. Єдине, що справді багатьом з нас важко комунікувати те, що ми переживаємо англійською, і вписувати це в ширший контекст для розуміння аудиторії, з якою ми говоримо, і теоретизувати теж. Але це потрібно. Потрібно не лише документувати, але й теоретизувати зараз. От. Є нова організація, з якою я спостерігаю з цікавістю. У них буде перша конференція в Ужгороді цього літа. Організація, яка ставить собі за мету зараз зробити щось своє, регіональні дослідження у Східній Європі, у Південній Європі, на нашому просторі. І витворити, знову ж таки, дати голос тим, хто був раніше колонізований. Пані Юлія, я перепрошую. Закінчую. Час невблаганний. Закінчую буквально, про балканський досвід, який важливий, буквально кілька з бібліографії. Я вважаю, що нам потрібно до цього звертатися. І теж такий факт, один з дослідників, Горан Божиєвич, приїжджав в Україну від 2014 року, пробував ділитися досвідом. Його книжка була перекладена українською, але, на жаль, це не було такого великого поширення до повномасштабного вторгнення. Зараз, можливо, це теж може бути актуальним. Я хочу закінчити цитатою етнографині з Хорватії Реани Сенкович, яка написала в 93-му році, після серії Балканських воєн: статті не пояснюють війну, війна не ілюструє статті. Автори пробували відповісти на виклики
до дослідницького сумління і свідомості. Вони документували, записували, систематизували хаос навколо них і всередині них, але також вони знаходили і усвідомлювали порядок в цьому хаосі. Вони використовували певні відомі шляхи рефлексії над їхньою професією, але також вони намагалися знайти нові шляхи, шукаючи методологію воєнної етнографії. Це було написано в 93-му році. Закінчуючи мій виступ, я хочу сказати, що у нас попереду дуже довгий шлях, колеги, і документування війни, і писання про війну, і саморефлексії, і автоетнографії. І я б дуже хотіла, щоб ці речі нас всіх якось об'єднували у такому продуктивному, конструктивному ключі. Тому що це теж наш спротив війні, те, як ми можемо писати, і це теж наша надія на майбутнє. Дуже дякую.